У вівторок у виконкомі відбулася робоча нарада при міському голові. На початку Юрій Фомічев приділив увагу результатам першого туру виборів. Результати першого туру виборів президента офіційно оголошені. І вся країна з нетерпінням чекає другого туру, тим більше, що весь цей процес перетворили на дуже цікаве, захоплююче шоу. З одного боку, дуже добре, що суспільство змінюється, таким чином розвивається, стає більш сучасним. Але сьогодні це світова тенденція, світовий тренд на шоу, на емоції. Сучасне інформаційне суспільство дуже залежить від інформаційних маніпуляцій, які ми спостерігаємо вже останні, мабуть, років 5 не менше. І ми повинні розуміти, що зміни в країні починаються з змін в громаді, змін в організації, змін в тебе вдома, в тебе в голові. Коли ти не кидаєш сміття на вулицю, коли ти не залишаєш сміття після себе в лісі, треба розуміти, що зміни починаються з себе. Не з бюлетня в корзинки, а з себе особисто. І ти вирішуєш, що ти робиш завтра, в якій країні ти живеш, в якій країні ти хочеш жити. Також у своїй промові міський голова наголосив, що найближчим часом планують завершити опалювальний сезон. З великою ймовірністю завтра ми завершуємо опалювальний сезон в місті в багатоквартирному житловому фонді. Дитячі садки і школи на наступному тижні, треба ще подивитись, можливо, погріємо трохи, тому що там буде зниження температури, щоб діти в нас були в комфортних умовах. Житловий фонд з великою ймовірністю завтра зупиняємося. Всі готуємося ми до цього. Гаряча водичка залишається. Ми в переговорному процесі з екоенергогенерацією щодо генерації тепла для гарячої води, знову ж таки, з урахуванням того, що вони готові надати знижку на цей період. Принаймні, до кінця травня, початку червня ми хочемо, щоб гаряча вода залишалася. Але для цього ми її повинні споживати, знову ж таки. Якщо не буде споживання гарячої води, ми будемо рахувати, що бойлер дешевше, комфортніше, не буде гарячої води. Незадовільна ситуація з оплатою за спожиті комунальні послуги за газ та водопостачання. По рівню оплати за місяць лютий, да, є остаточні цифри, він низький, 80% по теплу, 84% по воді. І знову ж таки, ми ділимо на нові договори і на старі договори, 107 старі договори відсотків у нас і 71% по новим договорам. На жаль, по тим новим договорам, які люди заключили договори, найменше вони оплачують послуги. Ще раз повторюю, що всі договори реструктуризації ми або розірвали вже, або розірвемо найближчим часом. Весь список у нас є. По всім боржникам будуть відправлені попередження, уже частина відправлена, і далі будуть тільки суди, і далі з кожним місяцем це буде, ну, на жаль, гірше і гірше. Сьогодні ми приходимо до того, що кожен житель повинен розуміти свою відповідальність. Про виконані роботи з наружного освітлення звітувався Денис Гаврилін. Директор КПДО, міський голова подякував за своєчасне прибирання піску після зими з проїжджої частини, а також дав доручення продовжити ямковий ремонт доріг. Головний архітектор у своїй промові звернувся до правоохоронців посприяти у вирішенні питання написів на стінах будівель. У нас є большой вопрос по поводу надписей на зданиях, надписи определенного характера. Мы знаем, что они означают, и это значение социально очень вредное, но мы совершенно не имеем никакого механизма, как этому препятствовать. Надо вместе с полицией нам выработать какой-то механизм, как условно поймать этих художников и попросити їх не писати на зданиях. Також Дмитро Баглаєв подякував небайдужим славутичанам за активність у соціальних мережах. Я хочу поблагодарити общественность всю, потому что сейчас огромный кусок нашей работы составляет реакция на обращения. На обращения личные, по телефону, опять же в этом Фейсбуке. Это огромный позитив, это неизбежный этап эволюции общества от такого безразлично амебного к хоч зачаткам такої активної сознательності. Головний лікар міської лікарні наголосив, що продовжується підписна кампанія. Ми вже вибрали свій ліміт 110%. Всі лікарі вибрали.
Зараз відкриваємо до 120% у кожного лікаря. Ще, на жаль, не запрацювала в повній мірі інформаційна система. Я маю на увазі, що онлайн запис онлайн до лікаря не у всіх може працювати. Чому? Тому що служба електронне здоров'я, e-health, не підпорядкувала ті декларації, що були під SMC-5 до нас в нашу електронну систему. Вони у нас рахуються, от, за них нам кошти йдуть, але ті декларації, що були там підписані, вони не можуть зареєструватися онлайн. Тетяна Казаріна розповіла про будні служби екстреної медичної допомоги. Десь приблизительно з июня місяця, коли реформа медицины наша наберет обороты и финансирование будет более-менее все это упорядочено. По линии 103 не будут приниматься такие звонки и вызовы скорой помощи, как просто температура, как головная боль, как обострение хронических заболеваний. То есть со всеми этими вопросами будут должны обращаться к своему врачу. Поэтому я всех призываю, побеспокойтесь заранее. Лідія Шаніна звітувалась про проведені спортивні заходи, присвячені пам'яті героїв Чорнобиля. Доповіла про те, що йде підготовка до ювілейного марафону і попросила посприяти у його підготовці служби ДЕО, ЖКЦ та поліцію. Наталія Швець звітувала про результати атестації вчителів та повідомила, що перевірка роботи харчоблоків шкіл не викликала значних зауважень. Ніна Баришевська запросила славутичан на культурні заходи, інформацію про які можна знайти на сторінках Фейсбук, на афішах міста та електронному табло на кіноконцертному комплексі, а також анонсувала фестиваль писанок, який цьогоріч планують провести до Великодня. До дня города осталось около 50 дней, и начиная с этой недели по пятницам, а чуть дальше, возможно, и в другие дни, мы будем показывать вам летопись нашего города, летопись Славутича из цикла программ «Славутичу 30». Літопись Славутича. 1987 рік. Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу і Рада міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік приймає рішення про будівництво 1987-1989 роках в районі села Недальчичі Чернігівської області нового міста для постійного проживання працівників Чорнобильської АЕС і членів їх сімей. У грудні 1987 року затверджено акт прийняття в експлуатацію третього енергоблоку ЧАЕС. В последнее время все чаще в детской школе искусств проходят неординарные концерты с изюминкой. Так, в конце прошлой недели преподаватели и ученики ДШИ подарили славутичанам концерт с посмешкой. Это аккордеонистов даже внешний вид уже вызывал улыбку, а песня тем более. Попурри из золотой коллекции советских комедий были весьма неплохими, но немножко длинноватыми. Да и улыбались в основном только взрослые.
основатель детской школы искусств Нечипаренко сыграл старомодный рок-н-ролл, чем порадовал поклонников рока. Преподаватель по классу гитары Илья Шов смог передать ощущение детективных звуков и черепашьей задумчивости. Необычайно ироничными были Давид Баратов и Максименко Ростислав. Всегда неожиданно, слаженно и немножко язвительно колкими было трио «Нота Бена» с недетскими вкраплениями. Концерта блеснул образцовый хореографический ансамбль «Славутич», пожалуй, самой знаменитой украинской композицией о сложностях любви. И в конце
конце традиционное браво и аплодисменты. С надеждой, что в ближайшее время мы увидим отчетные концерты всех отделений детской школы искусств. Сегодня в Славутичи открылся чемпионат Украины по тяжелой атлетике среди юношей и девушек до 13 лет, а также 28-й открытый всеукраинский турнир по тяжелой атлетике в памяти героев Чернобыля. В Славутич приехали спортсмены практически из всех областей Украины и Киева, а также команда из Белоруссии. Я розумію, що шлях до цього подіуму йде от через ту штангу, яка за ним стоїть. І дуже непростий шлях треба було пройти, щоб сьогодні бути в Славутичі. Години, тисячі годин тренувань, поту, сліз, падінь і злетів. Сьогодні я бажаю всім вам тільки перемоги. Перемогти в першу чергу себе. Перемогти всі свої досягнення і стати сьогодні ще кращим. Піднятись на найвищий щабель п'єдесталу пошани сьогодні в Славутичі. І рухатись далі вперед до нових вершин, до нових злетів. Я вас вітаю, тому що ви сьогодні вже і так всі переможці, ви тут. Ви сьогодні на змаганнях всеукраїнського міжнародного рівня. Сьогодні переможе зазвичай найсильніший. Але найсильніший – це той, хто більше всього прагне перемоги. Хто більше всього для цього зробив. Більше тренувався, більше має настрою і більше прагнення. Я вас вітаю святом. Я вам бажаю легких підйомів. І перемог, і руху вперед. Святом вас і вітаю в Славутичі. Дякую. Шановні друзі, нам дуже-дуже приємно вже в котрий раз приїжджати в це славетне місто Славутич. І приємно відмітити, що вже в 28-й раз проводиться цей всеукраїнський турнір пам'яті героїв Чорнобиля. Шановні друзі, я вам бажаю всього самого найкращого. І дай Боже, щоб Славутський поміст для вас був щасливим. Слава Україні! Я хочу поздравить вас с открытием, с началом наших соревнований, пожелать вам новых побед, новых достижений, успехов в учебе, быть здоровыми, поднимать штангу с хорошим настроением. Желаю успехов в преодолении земного притяжения, чтобы легкие килограммы были. Показывайте красивую технику, старайтесь и больше уверенности. Если даже немножечко у вас не получился какой-то подход, постарайтесь не падать духом, а сделать следующий подход лучше, чем предыдущий. Я хочу вам в этом пожелать успеха. И хочу поблагодарить от всей души всех, кто организовывал этот праздник, этот турнир. Очень много людей участвовали. И в частности, те люди, которые стоят здесь. Большая вам благодарность за то, что вы помогаете всегда, идете навстречу. И благодаря вам состоялись эти и состоятся, я уверен, эти соревнования на высоком уровне. Спасибо вам большое. После этого поздравили двух юбиляров, тренеров, воспитывающих спортсменов, тяжелоатлетов. У нас Валентину Григорьевичу Олешко, профессору Национального университета физвоспитания и спорта. Юбилей сегодня 70 лет. Его сегодня нет. Но мы, пусть он от нас из Славутича привет получит. Поздравляем его. И Кузнецову Виктор Иванович из Дружковки, Донецкая область, сегодня юбилей. 60 лет. От нас, пожалуйста, поздравления от городского головы и здоровья вам. А в конце торжественного открытия, после гимна Украины, вручили и первые медали победителям утреннего старта чемпионата Украины среди девушек весом до 32 килограмм. И здесь приятная новость для славучан. Бронзовую медаль чемпионата Украины получила славучанка Виктория Карпец. Серебро у тернопольчанки, а золото у Софии Наумовой. Из Луганской области она установила 3 рекорда Украины. Рывок 31 килограмм, толчок 38 и сумма 69. Поздравил старинной спортивной песней участников соревнований воспитанник Юрия Каленского Богдан Лазаренко. Наши громкие на земле.
А после торжественного открытия соревнований мы поговорили с нашим тренером по тяжелой атлетике, заслуженным работником физической культуры и спорта Юрием Петровичем Каленским. Мы сделали все возможное для этого. И праздник вдвойне от того, что воспитанники занимают призовые места. Мы с Геннадием Сергеевичем Зубцом очень рады и довольны выступлением Вики. Заняли мы 3-е место в чемпионате Украины в нашем турнире. Но есть чему стремиться. У Вики есть все шансы дальше идти и добиваться новых результатов. Так что я поздравляю, Вика. Молодец, умница. Я очень доволен. А могла выше подняться? Да, могла. Могла, но нам немножечко, наверное, все-таки большой помост. Наверное, большие диски и ответственные соревнования, такие первые для нее, чемпионат Украины серьезный. Поэтому, наверное, где-то немножко... Но я уверен в том, что она справится с этим и в будущем будет показывать все лучше и лучший результат. Сейчас мы у нее узнаем. Что тебе помешало занять 2-е место? Оно же выше. Мне помешало занять... Тренировалась она мало, да? Да. Слушала, всегда слушаешься тренера, да, что он говорит, да? А что он тебе говорил перед вот 2-м и 3-м выходом? Чтобы я была уверена в себе. Немножко, я думаю, надо подработать технику выполнения толчка с груди. Немножко. А так у нас все будет хорошо. Техника, чуть технические неточности, уже мелкие такие, они не позволили справиться с весом. Ну, я думаю, что это все поправимо. И хотя чемпионаты Украины в Славутичи проходят с 2005 года практически ежегодно, но первый турнир нашему тренеру запомнился особенно. В этот день родились его внуки. Символично для меня это было. И с 2005 года мы принимаем эти чемпионаты ежегодно практически, но в разных возрастных группах. 17, 15, 13 лет. Вот. Турнир наш 28-й. Через 2 года мы будем уже юбилейный турнир. Поэтому традиции есть. Есть даже команды, которые приехали, были на первых турнирах. Это Рамны, Сумская область, это Белая Церковь. Федерация тяжелой атлетики доверяет, говорит о том, что у нас все в порядке с проведением. Да. Детям, я вижу по их настроению, им нравится у нас в городе, нравится выступать здесь, нравится сам город небольшой, недалеко добираться, рядышком живут. То есть все условия созданы. И когда мы начали проводить, вот третий год здесь проводим, здесь еще следующий как бы шаг и уровень. Здесь просторно, здесь здорово, трибуны, разминка да, хорошая, инвентарь хороший. То есть детям это праздник. И мы постарались сделать все для того, чтобы он получился. Я думаю, что начали мы хорошо. Надеюсь, что так мы и закончим. С вашей точки зрения, ну, вы уже видели, как тренируются некоторые спортсмены. Кто-то из них будет когда-нибудь участвовать, скажем, в чемпионате Европы или чемпионате мира, вот как сейчас в Баку проходит? Да, конечно. И если я начну перечислять тех детей, которые прошли наш помост Славутический, они многие стали чемпионами мира и призерами и так далее. То есть, да, есть такая... И в Беларуси приезжали там чемпионом мира, Онищенко, Саша. То, что сразу на ум приходит. И призеры Олимпийских игр, призеры Европы. Хлесткина Наташа, моя Юля Мешко, когда-то с ней соревновались. Юля у нее выигрывала. То Наташа, сейчас она переехала в Россию, она была чемпионкой Европы. То есть много-много таких примеров, когда... ну и наши ребята, я надеюсь, вот допустим, Влад Овчаренко, он уже в этом году включен в состав сборной Украины до 15 лет. Вот. И он будет кандидат, то есть он включен в состав, и в сентябре месяце чемпионат Европы в Румынии. То есть мы готовимся, это очень ответственный старт. И Влад накатывает, я надеюсь, на хорошее, успешное выступление. Так что есть ребята, с которых вот одна... Вот я, кстати, хотел спросить, у бронзового призера, но испеченного, есть шансы? Есть все шансы, но для этого я хочу, чтобы она слышала и знала, не расслаблялась. У нас в рывке мы сегодня подняли 3 подхода, в толчке 1 из 3. То есть мы немножечко где-то расслабились. Безусловно, турниры подобного уровня невозможно провести без спонсоров. Юрий Петрович отметил самых главных. «Эпицентр» – это генеральный спонсор наших соревнований. Федерация тяжелой атлетики, министерство. Очень много людей вложили труд в эти соревнования. Очень много. И я хочу поблагодарить этих людей в лице коммунального предприятия Филиппов Сергей Витальевич, в лице руководителей баз, олимпийца, белгородского ФОКа, заведующих этих сооружений. Я хочу поблагодарить спонсоров наших. Это Егор Тулин и Куралев Андрей, которые безотказно в
любое время они всегда помогают. Егор Тулин предоставил призы. Кобылинский Кирилл, мой воспитанник, мастер спорта, он тоже предоставит специальные призы для спортсменов старше 17 лет, наградную всю атрибутику. То есть ребята помогают. Андрей Курулев всегда в любых вопросах организационных, все, я могу положиться на него. Спасибо огромное этим людям. Шаплыка Максим, он участвует в судействе, привлекается, он всегда. Спасибо этим ребятам, это все мои воспитанники, и я благодарен им за эту помощь. Спорткомитет, видел молодец-то спорту теперь называется. Шанина Леденька, Ступа Александр Дмитриевич, Ювченко Татьяна, Валентина, бухгалтер, всем большое спасибо. Коллективу даю США, Жема Ирина Николаевна, очень много вопросов по расселению. Все у нас получилось, все довольны. Коллективу даю США, всем спасибо. Всех не перечислил, кого не перечислил, без обид, благодарность огромная. А в заключение, конечно, со свежеиспеченным бронзовым призером и будущим чемпионом Украины. Ну, года через два или через год, да? Да. Да. 6 по 8 апреля в спорткомплексе «Олимпиец» проходил финальный этап чемпионата Украины по футзалу среди команд девушек 2006-2007 годов рождения и младше. В турнире участвовало 6 команд из Харькова, Черкас, Балаклии, Красиловки, Шпалянская ДЮСШ и, конечно, Славутич. Наша команда была фаворитом. Выиграв все 5 матчей с разницей мячей 22-4, они заняли уверенно первое место. Второе и третье места определялись только по разнице мячей. Перед торжественным закрытием девчонки немного поразминались и потанцевали. В основном только призеры. Первым на закрытии выступил мэр города Фомичев. Маем шалене задоволення сьогодні бути тут присутнім, вітати, вітати переможців, вітати всіх, хто прийняв участь в цих змаганнях. Тому що ви всі переможці. Тому що ви обираєте здоровий спосіб життя, ви обираєте розвиток, ви обираєте нові вершини, нові досягнення. І переконані, що в вашому житті буде ще багато подіб під п'єдесталів на вашу честь і домагати гімн нашої держави. Вам натхнення, вам розвитку, розвитку потужного, молодіжного в нашій молодій незалежній державі України. Свято вас, свято спорту. Ми завжди раді бачити Славутичі. Ми спілкувалися між собою очисні гості. Ми не виходимо з цього комплексу. У нас, що у нас наступні змагання в різних напрямках, в різних видах спорту. Запрошуємо Славутича. Завжди раді бачити. И всем гарного настрою. Дякую. Представитель Киевской Федерации футбола Копич пожелал всем удачи и пригласил на последующие турниры. Приятная неожиданность ожидала именинников. Котлярова Диана и Власкова Дарья получили по огромному торту. А после этого наградили лучших игроков турнира. Анастасия из Харькова – лучший вратарь. Лучший нападающий Диана Шпалянская ДЮСШ, лучший защитник Виктория из Черкас, лучший бомбардир Рождественская Валерия Славутич. Участники турнира получили грамоты, а призеры – кубки и медали. За третье место наградили команду «Тесла-3» из Харькова. За второе место кубок и медали получила команда «Ника» Шпалянская ДЮСШ-1. Победила команда КДУ США «Олимп» город Славутич. С 18 по 20 апреля в «Олимпийце» новый турнир, финальный этап чемпионата Украины по футзалу, первая лига среди женских команд. Приглашаем прийти на этот турнир.
Внаслідок інтенсивного випалювання громадянами сміття і сухої рослинності щоденно на території Чернігівської області реєструється більше 40 пожеж на відкритих територіях, природних екологічних системах, полях та приватних присадибних ділянках. Поривами вітру вогонь швидко розповсюджується на значні території, будівлі і споруди, лісові насадження. Лише впродовж минулих вихідних днів вогнеборці Чернігівщини ліквідували 127 пожеж сухої рослинності у природних екологічних системах. Причини їх виникнення – необережність громадян у поводженні з вогнем. Пожежі охопили територію більш ніж 300 гектарів. Зокрема, постраждали від вогню село Недачичі, селище Микшунівка та селище міського типу Михайло-Коцюбинське поблизу Славутича. Славутицька служба порятунку долучилася до гасіння пожеж. К сожалению, очень много было звонков. Со 2-го, 4-го мы и до 7-го мы тушили Черниговскую область. 2-го мы выезжали в село Поведов, Глядин выезжали, Неданчичи. Очень большие материальные убытки и ущерб. Горели дома, хозяйственные постройки и очень много сухого травяного настила, гектаров. Особенно последний вот этот пожар, который был в Неданчи. Там сгорело 3 дома, 4 хозяйственные постройки сгорело и 2 гектара травяного настила. У зв'язку з ситуацією, що склалася, Державна служба надзвичайних ситуацій України в місті Славутич застерігає, щоб уникнути пожежі та нещасних випадків, будьте обережні при поводженні з вогнем. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, в тому числі при перебуванні у лісових масивах. Не раз звертались, і хочеться звернутися в черговий раз громадянам на міста, особливо тим, які живуть в котеджних, в котеджах живуть. И те, которые у тех, тем, к тем гражданам, которые есть участки в дачных кооперативах, не сжигайте сухую траву на огородах, в полях, в лесу и тем более возле своих зданий. Если вдруг там увидели, не дай бог, какое-то загорание началось и какой-то там, ну, и оставили костер, тлеет, пожалуйста, тушите. Если вдруг не можете потушить сами, звоните на 101. Только совместными усилиями вашими и нашими мы зможемо це все предотвратити. Крім того, зауважимо, що відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків передбачає покарання у вигляді штрафу. Будьте вкрай обережні під час поводження з відкритим вогнем. Незначне займання може спричинити виникнення масштабної пожежі та призвести до значних матеріальних збитків, а іноді й до людських жертв. Теплих днів стає все більше, тож саме час діставати свої велосипеди. А перед тим, як розпочати велосезон, після зими слід провести технічне обслуговування усіх агрегатів свого залізного коня. І добре, якщо ви вмієте робити це власними руками. Якщо ж все, що вам відомо про велосипед, це де знаходяться педалі і як їх крутити, то 7 квітня кожен славутичанин віком від 10 років мав нагоду опанувати навички технічного обслуговування велосипеду після зими. Дитяча технічна студія ініціювала проведення в місті майстер-класу під назвою «Підготуй свій велик до сезону власними руками». Підтримали ініціативу та провели захід Олександр Панченко та Сергій Бубенко. Саме завдяки їх підказкам учасники майстер-класу навчилися чистити та змащувати цепко, налаштовувати гальма, налаштовувати передню та задню перекидки, замінювати камеру, резину, накачати колеса, налаштовувати сидіння та руль, а також встановлювати додаткові девайси. Участь у колективі в активній підготовці до велосезону взяли 10 велосипедів. Сподіваємося, такі майстер-класи стануть доброю щорічною традицією. Собственно говоря, принимайте участие в наших мероприятиях, следите за анонсами и берите очень много интересного.
Только 10 дней остается до проведения юбилейного 30-го забега памяти героев Чернобыля. А сегодня уже заканчивается электронная регистрация. Вы не забыли? Мы же предлагаем вашему вниманию двухчастевую программу об истории Славутического полумарафона. Вы ее сможете смотреть еженедельно по четвергам, сразу после окончания ЧСовских программ, ориентировочно в 21:20. В этот четверг первая часть. Полумарафон начинался в 90-м году как пробег на 20 километров. Из 95-го это уже проводится по теперешней формуле. 5 километров забег, забег на 10 километров и забег на стандартную дистанцию, которую бегут во всем мире, это полумарафон. 21 километр и 97 метров. Несомненно, участие сильнейших стайеров из 14 областей Украины добавило соревнованиям остроты, азарта и зрелищности. Ребятам этот пробег запомнится еще и тем, что призы они получали из рук чемпиона Мюнхенской олимпиады Валерия Борзова. Обращаем ваше внимание, что если вы хотите быть в курсе всех самых важных и интересных событий в Славутиче, узнать об этом первыми, рекомендуем подписаться на наш канал YouTube Славутич _Live или Facebook Медиадом Славутич. Короткие новости и тизеры здесь появляются даже раньше, чем в новостях по телевизору.